33 години комендантського часу в Одеській області минули спокійно. У патрульній поліції повідомили, що протягом доби опрацювали 778 викликів. Однак, незважаючи на велику кількість повідомлень, небезпечних інцидентів вдалося уникнути. Загалом доба пройшла відносно спокійно. Подекуди лунали сигнали тривоги, але я сподіваюся, що ви дотримувались заходів безпеки. Щодо патрульних поліцейських, то ми продовжуємо нести службу в посиленому режимі задля вашої безпеки. Протягом доби ми опрацювали 778 викликів. За добу грубих порушень комендантської години не було. Однак не минулося без порушників, які попри всі заборони не дотримались вимог комендантської години. За добу правоохоронці затримали 20 осіб. Крім того, у смартфонах 5 громадян було виявлено активне листування з абонентами країни-агресора та російські рублі. Зазначу, що порушників комендантської години карали прямо на місці за тримання фізичними вправами та виконанням гімну України. Не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці. На трьох вважай, щоб ви були вже вдома, я виходжу швидше. Раз, біги, два, швидше, біги, кабан, швидше, біги.